питання не рухається ні на копійку, бо поки що взагалі в державі нічого не проплачується. Якщо в минулому році хоч періодично гроші йшли, то в цьому році взагалі заморожене все. Казначейство проплачує лише захищені статті, ви, напевно, знаєте. Ніяких капітальних, ні моїх, ні обласних, ні в Рівно, ні в Луцьку, нігде. І я думаю, допоки не буде кредиту МВФ, так, по моїм підозрам, з того, що я розмовляв і в Києві, то, напевно, не вряд чи буде.